Оце наша технологія NoTill. Насіння закладене до вологи і зверху ще декілька сантиметрів вологи теж є. Головний агроном насіннєвого підприємства Яків Пінчук показує поле, на якому сіють коріандр. Каже, переважна більшість вирощуваних у господарстві культур – так звані нішеві. Коріандр, льон, просо, розторопша, люцерна. Диктують економічні умови, щоб ми їх сіяли. Зернові культури ми сіємо виключно на насіння, тому що вони, як насіння, продовжують пользуватися попитом на сільськогосподарському ринку. Цей рік, каже Яків Пінчук, є перехідним. Господарство повністю переходить на технологію, що передбачає мінімальний обробіток ґрунту, без традиційної глибокої оранки, дискування тощо. Це дозволяє економити паливно-мастильні матеріали. Найголовніше, що вплинуло на рішення, це те, що ця технологія вологозберігаюча. Тобто на півдні України саме найголовніше, за чим ми ганяємося, все можна відрегулювати, захист рослин можна, підживлення відрегулювати, але вологу з неба ми відрегулювати не можемо. Щодо збільшення частки нішевих культур, Надія Іванова говорить про це як про прагнення зберегти рентабельність виробництва. Навіть міністерство написало в дарі, що не є досить рентабельним озимі там зернові культури, то треба якось витримувати баланс. Дійсно, є деякі проблеми. Дійсно, багато аграріїв в країні з у 2023 році, як і ми перейшли на більші площі, у когось більше овочевий з'явилося, а хтось і багато хто почав більше нішевих вирощувати. Восени 2023 року, розповів головний агроном, майже 1000 гектарів у господарстві засіяли озимими культурами за технологією NoTill. 2024-го почали 7 лютого. Вже засіяли 200 гектарів ярим ячменем та майже 500 гектарів коріандром. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.